В Украине может появиться Министерство ветеранов. Комитет соцполитики единодушно поддержал инициативу нардепа Сергея Каплина по созданию нового ведомства. По словам Каплина, целый год он добивался учреждения такой структуры, и сегодня нардепу удалось убедить коллег в ее необходимости. Мы рік важко боролися, аби півмільйона наших з вами співгромадян, учасників бойових дій, отримали своє міністерство. Міністерство ветеранів. Ця ідея підтримується прем'єр-міністром, урядом, більшістю в парламенті, і владою, і опозицією, і нашими іноземними партнерами. Ветерани заслуговують і мають отримати достойний соціальний захист, фінансування реабілітації і, головне, увагу і турботу.